незламності запрацювали на Харківщині. Це приміщення, щоб зігрітися, зарядити телефони, поїсти, набрати води та за потреби заночувати у випадку довготривалого відключення електроенергії, розповів голова Харківської військової адміністрації Олег Синігубов. Ми розраховуємо, що ці пункти незламності мають бути запущені на випадок того, якщо електроенергії не буде більше, ніж 24 години. Вони працюють, ще раз хочу зазначити, цілодобово. Розташували пункти на базі адмінбудівель, шкіл, дитячих садочків або приміщення Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ось один з них у Харкові. Це будівля школи. Підготовка цього пункту ще триває. Сьогодні ми отримали два генератори для того, щоб вимкнути світло на цьому пункті незламності, для того, щоб ми могли прийняти людей. Цього має вистачити, так? Сподіваємося, що так. Можна буде зігрітися, можливо, зробити чай і отримати гарячу їду. За словами Білих, тут можуть розмістити близько 80 людей. За місце тимчасового обігріву у Харкові стали зупинки укриття. Їх обладнали обігрівачами та генераторами. Ця розташована на північній Салтівці. Інфракрасне УФО. Тобто вона гріє не воздух, а непосередньо чоловіка і сидіння. Подвозиться генератор, ставиться, встановлюється, заводимо, пускаємо. Там є підсоєднання на кришу. Дізнатися адреси таких пунктів, а також приміщень банків, заправок та інших установ, які мають генератори, можна на сайті незламність.gov.ua. За даними військової адміністрації, на сьогодні на Харківщині запрацювали 180 таких пунктів незламності. Облаштування інших приміщень у регіоні триває. На мапі ж зображені усі пункти, які мають працювати в області. Олександра Новосел, Ірина Гнатюк, Микита Ольховський. Суспільне новини, Харків.